Ми настільки давно мріяли про цю модель, з'явилася отака новиночка, розберемо, що входить в комплект. Вони повинні бути максимально якісні. Дуже важливо звертайте на цей параметр. Ворота там через 5, через 6 років трошки розбовтуються. Це вже досить красивий продукт. Звертайте, будь ласка, увагу на всі ці деталі. Доброго дня, це канал «Ворота своїми руками». В цьому відео я постараюся вам показати таку відносно нову модель. Вона називається «Нові ворота на 600 кг». Ми настільки давно мріяли про цю модель, що навіть складно сказати, ну це таке дуже-дуже довготривале дитя, довгоочікуване. Чому саме так? Справа в тому, що раніше було дві основні моделі і два основних розміра направляючої труби. Це 60 на 70, це фурнітура так звана до 500 кг і 85 на 95, це розмір профіля. Але справа в тому, що 85 на 95 для досить багатьох людей була дорогою. Чому? Бо вона досить важка, вона досить така кремезна. І вона не завжди красиво навіть виглядає на воротах, особливо якщо ворота у вас, наприклад, там 60 на 60 труби, то ця полка 95 мм, вона не дуже красиво виглядає. На даний момент з'явилася отака новиночка, це фурнітура «Нові ворота», «Господар» на 600 кг. Розмір цієї направляючої 80 мм на 72 і толщина стінки 4 мм. Вона підходить дуже багатьом людям на дуже багато воріт. За рахунок чого? Вона хорошо підходить на ворота, скажімо так, більш важкі, ніж до 500 кг, чи фурнітура 60 на 70. Але саме головне, то що вона підходить на проєм 6 метрів профнастілових воріт. Раніше у вас була ділема. Якщо фурнітура, наприклад, до 500 кг вартує певних грошей, і якщо у вас проєм, наприклад, 5 метрів, то ви можете брати собі 7-метрову направляючу, зашивка профнастіл, все хорошо підходить. Якщо у вас вже проєм, наприклад, 5,50 або 6 метрів, малу фурнітуру вже брати не можна, бо нагрузка, навантаження занадто велике. І тоді люди вже купляли велику фурнітуру, а велика фурнітура, тобто до 800 кг, це та, яка 85 на 95, вона в два рази дорожча. Майже в 2,5 навіть. Оцей перехід був дуже такий болісний для людей. І інколи приходилось зменшувати навіть розмір воріт для того, щоб поміститися в 5 метрів, щоб взяти малу фурнітуру. Для економії, того, що нам гроші ніхто не дарує, да? Ми повинні інколи вкладатися в досить обмежені бюджети. Але зараз з'явилася оця нова фурнітура. І вона якраз займає середню ланку між малою 60 на 70 і великою. І людям вже не так дорого робити оці самі 6-метрові профнастілові ворота або більш важкі ворота, скажімо так, ніж звичайні профнастілові. Давайте розберемо, що входить в комплект. В комплект входить така направляюча, зазвичай 6 метрів або більше, якщо вам треба. Верхні роліки. Це верхній улавлювач. Нижній улавлювач. Кінцевий ролік. І дві роликові опори. До верхніх роліків в нас ще входить 4 ролічка резинових і отакий демпфер на кінцевий ролік. Давайте з вами обговоримо, які є рекомендації по вибору фурнітури, і згідно цих рекомендацій обговоримо цей комплект. Перша рекомендація, яка в нас є, це толщина сталі. Це перша рекомендація, яка в нас є, завжди дивіться на товщину сталі. Чого?
ну, скажімо так, виробники, вони намагаються якомога більше заробити гроші, да, і зробити дешевшу продукцію. І самий простий і очевидний спосіб – це зекономити, це зробити, скажімо так, сталь, взяти більш тонкий лист сталі. Коли ви споглядаєте і плануєте купити направляючу, наприклад, дивіться, якої вона товщини. Тут товщина сталі 4 мм. І профіль, розмір 80 на 72. Чому це важливо? Чим більший розмір цієї направляючої, тим жорсткіша буде направляюча. І тим більше сталі на неї треба. Якщо ви візьмете, наприклад, менший профіль, той самий 60 на 70, тобто тут буде 70, тут буде 60, самої сталі треба набагато менше. І також дивіться на товщину цієї сталі. В даному випадку це 4 мм. Також звертайте увагу, наскільки рівна направляюча. Чому? Тому що якщо, наприклад, профіль не дуже... От тут ви можете бачити, да? Що в даному випадку оці полочки, вони рівні, і по ним будуть ходити ролики. Якщо щось буде тут з перекосом, то ролики будуть працювати... Тобто не всі оці 8 роліків будуть кататися по направляючій, тобто нагрузка на якісь ролики буде більша. І інколи, якщо ролік попадає на оцю бокову частину, він може виламуватись. Тому дуже важливо, щоб направляюча була чим товща, тим краще. І, певно, з, скажімо так, правильної марки сталі. Це також важливо. На жаль, чітко перевірити, з якої марки сталі ви купляєте фурнітуру, майже неможливо. Тут треба довіряти, скажімо так, досвідченим маркам, брендам. Якщо бренд поважає, скажімо так, себе, поважає свою, скажімо так, свій імідж, то він буде використовувати хороші марки сталі, не м'які. Чого? Чому важливо питання з маркою сталі? Чим м'якіша марка сталі, тим більш, скажімо так, щадящий режим для прокатного стану. Яким чином робиться це направляюче? Береться сталевий лист, да, певного розміру, прокатується в прокатному сталі серед валіків і формується певна форма. Чим м'якіша сталь, тим менше навантаження на роліки і тим довше він у вас пропрацює. Це дуже дороге обладнання, тому багато виробників на цьому економлять. Тому звертайте увагу на товщину сталі, на марку сталі і на форму, і наскільки вона рівна по довжині. Далі. Другий по важливості, скажімо так, елемент в комплекті фурнітури – це ролики. Вони тримають на собі навантаження всіх воріт, а вже ж вони повинні бути максимально якісні. Підшипники. В даному випадку це 302-й підшипник. Тобто він більший, ніж іде на звичайному комплекті до 500 кг. Там іде 301-й підшипник, це іде 302-й. Він розрахований на значно більше навантаження. Що ми можемо сказати з приводу підшипників? Дуже важливо, щоб в фурнітурі, яку ви обираєте, були підшипники спеціальні з низькотемпературним мастилом. Це надзвичайно важливо в наших умовах. Чого? Якщо у вас буде звичайне мастило, не низькотемпературне, то ролики зимою просто не будуть крутитися. Це дуже важливо. В даному випадку, тут ви можете подивитися, тут написано Newgate. Це спеціальні підшипники, які зроблені спеціально для воріт. Тобто це не звичайні якісь підшипники, які можуть використовувати там і в сільськогосподарській техніці, і десь іще. Ні, це спеціальні підшипники, які зроблені і замовлені спеціально для воріт. І тут є спеціальне мастило, тут є спеціальні допуски, які необхідні саме для воріт. Тому дуже важливо звертати увагу, які будуть підшипники в ваших комплектах. Друге питання, на яке слід звернути увагу, це щоб оці обойми були обов'язково металеві. Чому? Є виробники, які ставлять пластикові оці обойми верхні за рахунок. Чому вони обирають такий варіант?
Справа в тому, що оці обойми металеві, вони витачуються на токарних станках. Токарний станок – це досить дороге обладнання, досить таке складне. А пластик, він л'ється в прес-формах. І це набагато швидше і дешевше. І тому, скажімо так, багатьом виробникам дешевше поставити там, скажімо так, прес-форму на багато роликів, ніж купляти оці токарні станки. А токарний станок може виготовляти, наприклад, там 100-200 роликів на день. А це всього-навсього на там 4-5 комплектів фурнітури. Тому багато виробників розуміють, що вони можуть виробити, наприклад, там 100 комплектів фурнітури на місяць з металевими роликами, а є ще клієнти, і вони хочуть більше заробити, тому вони кажуть. І є ще з пластиковими роликами. З пластиковими роликами можна дуже багато виробити, за рахунок чого в тебе немає ограничень тих, які роблять оці металеві ролики. Але пластик в роботі набагато гірше себе зарекомендував. Тобто він деформується, особливо, якщо є перепади температури, дуже низькі, дуже високі, метал нагрівається або дуже сильно остиває і деформує ці пластикові ролики. Метал не деформується, і він працює десятками років, це вже перевірено. В комплекті ще дуже якісна і хороша технологія завальцовки. Вона, скажімо так, революційна. Такого ви не побачите зараз ні в одному комплекті, який представлений на ринку, окрім цього. За рахунок оцієї завальцовки майже не буває такого, що передавлені підшипники, чи вони погано ходять. Інші технології, вони не настільки досконалі. Також тут на роликовій каретці ви можете побачити напис «Нові ворота», «Made in Ukraine». Дуже важливо звертайте на цей параметр. Якщо цього напису немає, значить це підробка. На жаль, на фурнітуру «Нові ворота» зараз досить багато підробок. Будь ласка, звертайте увагу, щоб напис оцей був. Тобто він отут внизу і отут на самій каретці. Треба дивитися, який підшипник, тобто його розмір. Це 301, 302, 203, 303. Друге питання, щоб це був підшипник обов'язково з низькотемпературною змазкою. І щоб ролики були металеві. Це дуже важливо. Давайте далі пройдемось по комплектові. Давайте обговоримо, от, наприклад, нижній улавлювач. Що ми можемо сказати по поводу нижнього улавлювача? Чим товщий нижній улавлювач, тим краще. От як кашу маслом, да, не спортиш, так і, скажімо так, неможливо спортити нижній улавлювач, якщо ти візьмеш більш товсту сталь. Чого? Ворота там через 5, через 6 років трошки розбовтуються, вітер на них працює, плюс якщо вони з автоматикою, воно постійно б'ється, вони постійно трошки, скажімо так, ворота намагаються деформувати цей улавлювач. Тут сталь іде товщиною 4 мм. Зараз я вам покажу. 4 мм іде товщина. Якщо ви будете обирати собі фурнітуру, беріть, перевіряйте, яка товщина на улавлювачах. Чому? Бо якщо сталь, наприклад, 3 або 2,5 мм, то вирогідність того, що вона розігнеться, особливо на досить тяжких воротах, а це вже середня фурнітура, тобто це вже фурнітура до 600 кг, досить велика. Того, що особливо, коли йде автоматика, у воріт досить серйозна інерція, і вони можуть, особливо якщо вітром, можуть ударяти. Тому толщина сталі надзвичайно важлива. Ролики. Ролики також надзвичайно важливі. Чого? Коли ворота йдуть, ролики дозволяють більш м'яко і більш точно направляти ворота в улавлювач. Тобто ворота працюють тихіше набагато. І немає того ризику, що якщо, наприклад, вітер подув, а ворота у вас досить довгі, в такому випадку 6 метрів проєм, тобто парусність досить велика, вони можуть попасти в бокову частину цього улавлювача і заклинути. Тут ролики м'яко направляють ворота в улавлювач. Це дуже хорошо. Тобто, на що ми звертаємо увагу по улавлювачам? Толщина сталі. Чим більше, тим краще. Ми рекомендуємо 4 мм, це хороший варіант. І ролики, щоб вони були. Тобто, якщо є ролики, це завжди краще, ніж якщо їх немає. Це очевидно. Далі. Верхній улавлювач. Тут, в принципі, то саме.
ролики і толщина сталі, ті самі 4 мм. Єдине, що я хочу відмітити, це з приводу улавлювачів. Ви знаєте, виробник оцей «Нові ворота», він досяг зараз досить великої естетичності своєї продукції. Ви можете подивитися, всі, скажімо так, поверхні заокруглені, це вже досить красивий продукт. Тобто естетика на досить високому рівні. Тобто немає рублених якихось частин, якихось гострих. Все зроблено досить симпатично. Це те, що я можу сказати. Кінцевий ролик. Що можна сказати з приводу кінцевого роліка? Якщо є змога купити з металевим, краще купляти з металевим. Безумовно. Да, я знаю, що пластик, він також може непогано працювати. Но метал працює краще. Тому тут ми бачимо дуже якісний підшипник, тобто також стоїть підшипник, і велике металеве колесо. Це, ну, фактично вічна історія. Тобто, якщо ви обираєте собі комплект, дивіться, щоб, ну, хочете зекономити, без питань можна взяти пластик. Але якщо є можливість металевий, а вже ж краще візьміть металевий. Верхні ролики. Що тут можна сказати? Так само, толщина сталі, дивіться яка. В даному случаї це 4 мм. Якщо буде менше, то є можливість того, що її просто розігне. Також велика парусність у вас, і, тобто ворота вже досить великі, тому звертайте на це увагу. Також верхні ролики можуть бути на два ролики і на 4. В даному випадку це на 4. Чому? Саме тому, що виробник думає про те, що це все-таки більш тяжкі ворота, ніж малі. Якщо у вас, наприклад, комплект до 500 кг, там один, ну, тобто на 2 ролики, половинка цього. Якщо ви обираєте комплект до 600 кг, ну, бажано, щоб було на 4 ролики, тому що вони, ну, скажімо так, менше навантаження буде на ролики і, певно, більш надійно. Ролики. Ми рекомендуємо брати ролики резинові на верхні ролики. Чому? Пластикові ролики, так, вони, скажімо так, більш зносостойкі, більш ударостойкі, але при цьому вони можуть царапати поверхню. Так, оскільки тут у нас ворота ходять між цими роликами, дуже важливо, щоб ці ролики були резинові. В даному випадку вони резинові. Вони не будуть вам царапати поверхню фарби, і ваші ворота будуть більш естетично красиві, ніж якщо будуть пластикові або тверді, наприклад, ролики. Деякі виробники в Україні, на жаль, використовують твердий пластик або таку навіть дуже-дуже тверду резину. Тут резина м'якенька, хороша, вона не буде вам царапати фарбу. Ну, тут багато не можна розповісти. Це, звичайно, заглушка. Нічого тут, скажімо так, грандіозного немає. Вона резинова, тут написано «Нові ворота». Ну, скажімо так, дивіться, щоб вона була в комплекті. Які є питання з приводу заглушки? Справа в тому, що коли випадає сніг, і у вас є автоматика, або немає, якщо у вас немає заглушки, в направляючу потрошку з часом набивається сніг. Ви рухаєте ворота, сніг вам заважає це робити, ви зі всієї сили це робите, або це робить автоматика, і в направляючу набивається така дуже такий спресований сніг. І потім ви навіть не можете до кінця відкрити ворота, того, що цей сніг, набившийся в направляючі, він не дає рухатись ролікам. Це досить часто йде проблема зимою. Тобто, якщо до нас, наприклад, якщо дзвонить людина і каже, що в неї не відкриваються ворота, там, наприклад, на пів метра або на метр, ми кажемо, візьміть чайника, звичайно, нагрійте води і полийте свої ворота, щоб оцей спресований сніг, щоб він вийшов звідти. Да? Тому заглушка важлива, багато про неї сказати не можна, але важливо, щоб вона була. Давайте підсумуємо. Якщо ви обираєте собі комплект на ворота, фурнітури, звертайте увагу на направляючу, якої вона розміру.
це, наприклад, 80x72 з толщиною сталі 4 мм. Тобто воно розраховано до 600 кг навантаження. Тобто це ворота повинні бути десь 300 до 300 до 350 кг, не більше. І з проємом до 6 метрів. Тобто можна сміливо робити проєм 6 метрів, тобто загальна довжина буде 9 метрів. Також звертайте увагу на оцей профіль, щоб він був рівненький і щоб вона була рівна по всій довжині. Роликові опори. Звертайте увагу обов'язково, які підшипники йдуть. Розмір підшипника. В даному випадку це 302. В менших комплектах йде 201, 301. Тобто, чим більший підшипник, тим на більше навантаження він розрахований. І тим краще. І, певно, він дорожче. Тому розмір підшипника. Який це саме підшипник? Обов'язково, щоб була низькотемпературна змазка. Тому що в наших умовах зимою, якщо не буде низькотемпературної змазки, мастила, то вони працювати просто не будуть. Вони не будуть крутитися. Ворота будуть як на салазках кататися, а ролики крутитися не будуть. В даному випадку це спеціальні підшипники, які замовлені і зроблені спеціально для воріт. Вони йдуть з брендуванням Newgate 302. Також важливо дуже, щоб підшипники були, скажімо так, запресовані в металеву обойму, не в пластиковий. Пластик працює, на жаль, не так хорошо, як метал. Тому, якщо це буде метал, то буде набагато краще. Ну і звертайте увагу, щоб було написано «Нові ворота», тоді ви будете впевнені, що це оригінальна продукція. Бо дуже багато зараз підробок. Улавлювачі. Всі інші деталі, взагалі, в принципі, чим товстіша сталь, тим краще. В даному випадку толщина сталі 4 мм, і ви можете бути на 100% впевнені, що воно буде працювати дуже довго і не розігнеться. Десятки років. Це без розмов буде точно хорошо працювати. Якщо менше, якщо, наприклад, 3 або 2,5, вже є, скажімо так, сумніви. Дивіться, звертайте увагу, щоб на улавлювачах краще, щоб були ролики. Да, є дешевші комплекти, але якщо є змога або якщо є рівна ціна, з роликами йде набагато краще і воно буде працювати набагато краще, ніж без роликів. На верхніх роліках обов'язково, щоб були резинові роліки, бо пластикові будуть вам царапати фарбу на воротах. Ну і кінцевий ролік. Якщо є змога купити з металевим кінцевим роліком, краще купіть з металевим. Так, є пластик. Він не настільки надійний, як метал. Тобто, ви можете сказати, пластик в мене в сусіда працює. Да, працює. Но метал завжди краще. Тому є змога купити з металом, з металевим роліком. Купіть краще з металевим. В даному випадку це підшипник. Тобто це ще більш дорога технологія, ніж просто металеве. Він йде з підшипником, також спеціально низькотемпературне змастило. Дуже дорога технологія, досить дорога технологія. В принципі, це все, що я мав вам розказати. Якщо, скажімо так, ви хочете зробити собі ворота, якщо ви хочете їх зробити надійним, звертайте, будь ласка, на увагу на всі ці деталі. Чому? Тому що, скажімо так, дуже приємно користуватися надійними воротами, красивими воротами. А якщо вони ще й працюють дуже довго, то це приємно набагато разів більше, бо переробляти досить дорого. Переробити ворота вартує десь приблизно там біля половини ціни всіх воріт. Да? Тому, звісно, хорошо, якщо це надійний комплект, він не буде скрипіти. Під час роботи він буде відкриватися легенько, тобто автоматика буде працювати краще і довше, тобто автоматиці буде легше її відкривати. Ну і вам, скажімо так, також буде приємніше набагато користуватися, не будуть сусіди на вас жалітися, що у вас ворота відкриваються дуже гучно. Да? Тому бажано купити, а вже ж надійний і довговічний комплект. Це був канал «Ворота своїми руками». Всім гарного дня!